Вітаю, друзі! Сьогодні маю для вас чудовий літній сирник з полуницею. Він ніжний, як хмаринка, і просто тане в роті, як морозиво. Саме такою випічкою хочеться ласувати влітку, тож до роботи. Для красивого двохколірного коржа у чашу для збивання викладіть 5 яєчних жовтків і 1 яйце. У мене яйця середнього розміру. Досипте 25 грамів цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до світлої, дуже пишної маси. Тут важливо справді добре збити цю масу. За бажанням, для більш яскравого кольору можете додати 1/3 чайної ложки куркуми. Тим часом у мисочку помістіть 65 грамів просіяного борошна. Докладіть 1/3 пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна, незалежно від ваги цієї пачки. І ретельно перемішайте. Всипте суху суміш у жовткову і лопаткою круговими рухами знизу вверх перемішайте до однорідності. Наприкінці влийте столову ложку, це 15 мл, столового 9% оцту і знову ніжно перемішайте. Випікати корж ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 6 см. Перекладіть тісто у форму, а далі лопаткою розрівняйте по усій площі. Зверху, через дрібненьке ситечко, рівномірно посипте тісто тонесеньким шаром какао. На це піде приблизно 1 столова ложка какао. Для рожевої частини тіста у чашу для збивання помістіть 5 яєчних білків. І знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера кілька секунд до утворення так званої пивної піни. А далі порціями поступово всипте 100 грамів дрібного цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще кілька хвилин до стійкої пишної піни і повного розчинення цукру. Далі знизьте оберти до мінімальних і влийте 15 мл 9% оцту. Оцет додають, щоб піна стала ще стабільнішою та густішою. Ви можете побачити, як після додавання оцтової кислоти білок моментально денатурується і піна стає відразу ще густішою. Для сухої суміші у мисочку насипте 1 пачку киселю рожевого кольору, вишневого чи журавлинового. Докладіть 60 грамів борошна та 1/3 стандартної пачки розпушувача. Перемішайте усе до однорідності. Порціями у 3 заходи докладіть суху суміш у білкову і вмішайте її у тісто, слідкуючи, щоб максимально зберіглась повітряність маси. Наприкінці лопаткою підніміть тісто з дна, щоб не залишилось непромішаних ділянок. Ложкою рівномірно розкладіть білкове тісто кубками по усій площі какао, а потім акуратно розрівняйте. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 25 хвилин до готовності. Готовий корж буде м'яко пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Друзі, нагадую вам про свої 2 томи зі смачними рецептами галицьких пляцків. У кожній книзі по 50 детально описаних рецептів смачних пляцків. До кожного рецепту є велике, красиве фото розрізу, щоб було видно, що має вийти. Рецепти в 2 томах не повторюються. Якісний папір, поліграфія, тверда палітурка вас приємно здивують. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для сирного прошарку у 500 мл гарячої води розчиніть 2 пачки порошку желе з апельсиновим смаком. 1 пачка повинна бути розрахована на 500 мл рідини. Окремо 10 грамів швидкорозчинного желатину сполучіть з 50 мл води, а через 15 хвилин нагрійте до розчинення. Влийте желатин до апельсинового желе
і перемішайте. У мисці сполучіть 600 грамів смачного, жирного, кисломолочного сиру, 150 грамів цукру та підготовлену желейну суміш. Занурювальним блендером подрібніть усе до однорідної кремової маси. Далі нам потрібно взяти 350 мл холодних вершків для збивання. У мене вершки жирністю 36%. І знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера кілька хвилин до загустіння. Влийте до вершків кілька столових ложок сирної маси і перемішайте до однорідності. Це допоможе нам значно легше вмішати вершки у сирну масу. А далі у кілька заходів лопаткою вмішайте підготовлені вершки у сирну масу. Почекайте кілька хвилин, коли сирна маса почне схоплюватись. Формувати сирник краще у кулінарній рамці з високими бортиками. На підложку викладіть корж. На нього вилийте усю сирну масу. Гарненько розрівняйте її по усій площі. Накрийте форму харчовою плівкою і помістіть в холодильник на 40-60 хвилин. За цей час 250 грамів полуниці наріжте кружечками товщиною приблизно 7-8 мм. А одну пачку желе, розраховану на 500 мл рідини, розчиніть у 200 мл води. Висипте полуницю на застиглу сирну масу і рівномірно розкладіть її по усій площі. Зверху залийте підготовленим желе і помістіть в холодильник на 10-15 хвилин. А коли желе загусне разом з полуницею в ньому, зверху залийте ще однією порцією желе, тобто знову розчиніть ще одну пачку желе у 200 мл води. Не забудьте помістити сирник в холодильник на кілька годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря – 2 кг і майже 900 грамів. Висота – 8 см. Ну що, глянемо, чи добре наш красень нарізається і чи красивий на зрізі? Що тут сказати? Це справжнісінька краса і смакота. Сирник має дуже привабливий, елегантний розріз. Красивий двохколірний бісквіт гарно поєднується із ніжною сирною масою та полуничним желейним прошарком. Сирник гарно нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки гарно тримають форму і заворожують своєю красою. А ще це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.